Отже, переходимо до наступного начальника ведеча, ректора Тараса Терлецького, і ми повертаємося до аудіальної місії. Доброго дня всім. Мене звати Тарас Терлецький, я саунд-дизайнер і композитор з супер-ігрової контори Dragon Games. Сьогоднішня тема є доповідь, чого мене запросили, тому що, в принципі, ну, я не знаю, я приборю, тобто я знаю багато студій людей, які займаються саунд-дизайном. Але чомусь ця наша братія, вона сидить так тихенько і піднизу. Тобто сьогодні будемо говорити про конструкцію, нехай не дуже аж надто технічно, бо всього півгодини, 30 хвилин це насправді дуже мало, щоб це розжувати. От, я буду розповідати про те, як я здобував досвід в конструкції звуку і музики для підпорників. І на які десь, може, граблі наступив, що зрозумів і яким чином це систематизував. Відразу поясню таку річ, я є фанатом не того, щоб десь в гуглі набрати, тобто там звук вогню і його вставити, там порізати в якійсь програмі. Я фанат того, щоб розпалити це вогнище, дістати техніку і записати. Тобто і про це десь я буду говорити. Отже, то, що принаймні я зрозумів за час своєї роботи Dragon Games, це є те, що звуки, вони реально для ігор діляться, ну, реально на три категорії. Це є саундтреки, саунд-ефекти і амбієнти. Всі вони три мають свої особливості розробки, і це будуть три частини моєї доповіді. От, для того, щоб проілюструвати і зрозуміти, в принципі, чим що відрізняється, я пропоную вам потрішки, будь ласка, купити першу палочку. А нам доведеться переключатися. Добре, добре. Окей. Зараз ми включимо перший файл, називається Gates Endness, потім я поясню, чому саме така назва. Це ворота, відносяться вони до SFX. Зараз перепутав Андрій напрямок. Отже, перший звук — Open. Мені не треба, нічого не чіпати. Все добре. Open Ambient — це є власне амбієнти. Це є те, що задає характер нашій ігрі. Це є те, що дає можливість зрозуміти, де ви знаходитеся. Навіть якщо, я не знаю, ви закрили очі чи відвернулися від монітора, ви все одно зрозумієте, це ваша задача як саунд-дизайнера, зробити так, щоб людина, яка навіть не дивиться на монітор, зрозуміла, що вона знаходиться десь в якомусь певному місці. В даному випадку це амбієнт нашої гри, власне, для опен-ейр-арени, тобто того, що відбувається на дворі, там ліс, річка, природа і так далі, чи вулиця. Ну, тебе, напевно, задав мені звук. Ну, між тим всім пропускаємо всю цю справу. От, чуєте шип? Десь там тече далеко-далеко ріка і так далі. Особливість цих всіх речей є в тому, що в більшості треба задавати, як не на диво шип. Це було взагалі записано в полі. В дорозі на Трускавець спеціально шукав місце, де далеко-далеко-далеко траса і можна почути от якусь таку природу. Окей, давай наступний звук. Gates Endness. Це ми... Це SFX. І ілюстрація саундтреку. Це ось цей от трек. Power Up Towers. Наступний третій файл, будь ласка. Починаємо з саундтреків. Тобто, наступний слайд, будь ласка. Ці саундтреки, що варто запам'ятати, то що я вивчив на практиці перероблянням їх, не знаю, створенням тупо абсолютно нових і так далі. Спочатку я почав писати музику, так, оскільки я, в принципі, є композитор, я працював часто з театром і з кіно, я привик писати довгі якісь треки, тобто з розвитком, з якимись сюжетними лініями і тому подібними. На диво, в іграх це зовсім інакше. Тобто вам необхідно написати основне тему. Це пару нот, які запам'ятаються слухачу і присядуть йому реально на вухо, тобто він це запам'ятає.
це реально можуть бути пару тактів, якщо є музиканти, які знають, що таке тактування там і так далі. Для простих людей поясню, тобто це є темпа, не знаю, приспів у пісні, так? Тобто це циклічність, це, ну, реально, тобто бажано десь 25 секунд, щоб оце був цикл, і потім воно буде повторятися. Тому що ви не спроможетеся написати на 3-4-5 годин саундтрек, поки людина буде грати, тобто і ще, щоб в ньому все мінялося і тому подібне. Тут вже буде якась певна своя, своя якби, гра, ви не знаєте, чи ця людина не відійде попити кави кудись, тобто і тим часом її персонаж буде стояти, а у вас мега-саундтрек на 5 годин буде валити. Тобто ви маєте написати реально всіх, от видавити все з своїх ідей, написати, втиснути його в це, зробити циклічно. Друге. Простота, не перенаситити інструменти, це найважче для людини, яка доривається до плагінів, в яких, не знаю, може задіяти там віолончелі. О, слухай, в мене ще є скрипки, давай, а ще другі скрипки, давай, а ще літаври. Коротше кажучи, в результаті у вас збирається з 60 людей, 70, 80, 120 інструментів, там оркестр величезний, який лабає, в результаті нічого не чути, а суфіксів в грі тим більше не чути, і народу це карить, вони просто це вирубають. Тобто, от приклад наш той саундтрек, який був включений, я там взагалі використав, ну, реально, наскільки пригадую, 2-4 інструмента. Це був пад, арфа і один такий низькочастотний бум. От. А стилістика. Стилістика – це теж насправді дуже важлива штука. І я її, ну не знаю, мені якось вдалося просто попасти в струю. Мені в цьому поміг Коля у суті, тобто наш гейм-дизайнер, тому що він був дуже досвідчений, він дав просто послухати в Ютубі геймплей різних ігор, різних стилів. Чому я кажу і наголошую за стилістику? Справа в тім, що наш клієнт, тобто наш покупець ігор, він насправді тобто є дуже от стилізований. Якщо я граю в якусь гру, допустимо, характеру того, що нашого піксел-арту випускається гра, так, значить, я хочу чути елементарний музон, власне, восьмибітний цей так званий. Так? Там вже не піде оркестри, там, не знаю, електрогітари і тому подібні речі. І знову ж таки навпаки, якщо ми конструюємо якусь там фентезійну гру, тобто ми зрозуміло, ми повинні туди от ринути, занурити нашого слухача в ту фентезійну якусь атмосферу, значить ми повинні використовувати вже певний характер набору інструментів. Про це не варто забувати. Чому це кажу? Тому що і сам стикався з такими ідеями. Типу, ну, в мене перший досвід був такий, що я написав саундтрек, симфонічний оркестр там грав, тобто все як має бути. І потім я вирішив в нього впаяти електронні звуки. Тобто, ну от, бліснуть, як то кажуть. В результаті у мене вийшли якісь трансформери. Тобто, і він просто, ну, не пасував. Їх прийшлося ці електронні звуки виключати. Для того, щоб цього не траплялося в майбутньому, я, відповідно, вже таких помилок не робив, я просто надивився, наслухався, точніше, характерного музону, характерних стилів. От. А щоб це проілюструвати, якщо тобі не важко, другу папочку включити саме. Друга папка. Окей, значить, це відносно стилістики. Ви, як ви бачите, пишете 8-біт геймплей, тихше просто дай, тільки щоб ніхто не могло. Окей, це, власне, відносно стилістики. Оце є піксел-арт. Включи, будь ласка. Ось задача. Окей, виключаємо.
hard. Тобто це є насправді важлива штука в продюсуванні саундтреків з одної сторони, а з іншої сторони, зацитую знову ж таки свого друга, це повна маячня. В чому річ? З одної сторони, ніколи не бійтесь, ніби, ну, як кажуть, це російське, усовершенствуватися. Тобто ставити якийсь собі новий софт, купляти якийсь новий хат, якісь нові карти, новий мікрофон і тому подібне. Але з іншої сторони, якщо ви цього не маєте, повірте мені, ви завжди можете вигрібти тим, що є під руками. Про софт дві секунди. Я особисто працюю в Steinberg Cubase, там я пишу музон. Тобто це відома програма. Я думаю, що для тих людей, які зв'язані з професійним музиком, там не варто багато пояснювати. Так само був досвід роботи в Sony Acid. Чим вони відрізняються? Тим, що цей Steinberg Cubase дуже круто працює з MIDI. От, і йому просто немає, ну, реально, на даний момент конкурентів. Але от Sony Acid дуже класно працює просто безпосередньо з вавками, якщо ви працюєте з якимись лупами, тому подібне. Ну, відносно Sony Vegas, це, скажімо, Sony Acid, Sony Vegas, вони дуже подібні, просто Sony Vegas ще з відео працює, це таке. Чому я Fruity Loops тут сказав? Тому що це, власне, для тих людей, які не мають професійного обладнання, там різних міді-клавіатур і так далі. В Fruity Loops можна писати за допомогою звичайної клави. Тобто вона має ця програма, вона в принципі була створена для діджеїв. І там можна, там є просто такий режим, якщо у вас не під'єднана USB чи там MIDI клавіатура, ви просто на звичайній клавіатурі буквочками там граєте і так далі. От, ліпите там різні лупи і тому подібне. Але я просто наголошую, це для діджеїв, тому до цього варто привикнути, як ви будете це конструювати. Там в основному робота лупами, тобто з різними барабанами і так далі. Відносно харду, це ASIO, це те, що, в принципі, на чому базується зараз ASIO технологія, на чому базується в більшості робота всіх звукачів. Тобто через ці драйвера працюють професійні аудіокарти. Напівпрофесійні аудіокарти, встроєні, не встроєні, немає значення. Але, власне, ви не поставите собі Steinberg Cubase без того, щоб мати якусь железо з ASIO драйверами, просто вам не запустить. Я працюю на M-Audio карті. У мене M-Audio Profire 610. Не знаю, мені дуже подобається інтерфейс і преампи, тобто які там є, і те, що вона виносна, вона є на FireWire, її можна підконектити до ноутбука і виїхати будь-куди. Тобто, єдине, що там треба 220 вольт, тому що ноутбук не постачає. Ну, між тим всім, якщо ви маєте десь якийсь зал, не знаю, для запису живих інструментів і тому подібне, ви з собою привозите тільки ноутбук і цю карту, і все, вперед, запис пішов. І причому дуже якісний і дуже кльовий. Є встроєні карти EFO, теж це одна з моїх перших карт, вона була просто встроєна в системник. Вона не є дорога і, в принципі, дозволяє почати. Ну, там фірма Presonus, це вже для любителів. Відносно харду ще додам, що мені особисто здається, я так взагалі, в принципі, я мав кілька карт. Я вважаю, що найкраще працюють виносні, тому що вони вже в собі мають реально класні преампи, вони мають реально кльові прописані нормальні драйвери і тому подібне. І виносні, які працюють на технології FireWire. Як не дивно сказати, FireWire типу відео, допустимо, техніці, він вже відмирає, тобто є Thunderbolt там і тому подібне. В аудіотехніці він взагалі набирає газу дуже кльового. Тобто, він менше глючить, він постачає живлення. Якщо у вас є стаціонарний комп'ютер, тобто ви приєднуєте карту і вона відразу починає працювати без, по 5-пінному порту, приймає 1394 протокол і працює. Є USB-карта. Ну, хто не може по бюджету витягнути FireWire технологію, той купляє USB, ну вони, чесно кажучи, більш глючні і менш якісні. Просто USB-порт, ну реально, він чомусь не вигрібає настільки круто. Може є зараз карти типу там на USB 3.0, ну, наскільки я розумію, швидкість там не особливо впливає. Окей, їдемо далі. Оце я, типу, проілюстрував. Це Audiofield, це є USB-шна карта, це встроєна карта, теж, я не пам'ятаю, який фірми, але між тим всім, на цьому раз я її сюди дав. Наступне. SFX чи Ambient? Тобто, SFX і Ambient, перепрошую, Mixed or Recorded. Тобто, чи зроблений за допомогою
тут клавіша намальована така ретро і тому подібне, але мається на увазі з допомогою якогось цифрового синтезатора у вас проінсталювано там VST-шного чи тому подібне. Чи записано от таким чином, дивіться, який класний Ленін сидить, пише саундтрек. Це не саундтрек, це SFX, це я так писав звуки нажаття клавіш і потім їх кудись там встроїв. Тобто це насправді дилема, тому що і тут може дуже круто вийти, і тут. Інколи я навіть це все міксую між собою. Ну, більшість хто не може, скажу собі, дозволити записати, бо у нас, от, допустимо, в конторі є такий дуже кльовий мікрофон, Sennheiser, потім я про нього скажу. Хто не може собі дозволити якогось кльового аудіомікрофона, той більшості міксує. Насправді дуже поважаю тих людей, знаю таких саунд-дизайнерів, які тільки міксують. І в них дуже подібний виходить саунд. Ну, але якщо є можливість в реалі записати, це теж дуже інтересно і дуже цікаво. Власне, почну з власних синтезаторів, які би я рекомендував використовувати для біг-міксингу ваших SFX-ів. Оце мій любимий Native Instruments Massive. Ну, реально обожаю той синтезатор. Я коли за нього перший раз сів, ну, я спочатку юзав персети, дивився, що там як народ крутить, в результаті потім дивився довго туторіали, от, але просто, ну реально, мені для мене конкурентів в ньому не існує. Він елементарно простий. Тобто, ви бачите, тут є якби три осцилятора, генератори хвилі, от, і різні ручки, які там назначають. Тут є генератор шуму 8, тобто дилеї, кат-офф фільтри і тому подібні посили. Тобто, тут дуже класна штука. Я рекомендую собі записати, подивитися туторіали. Ну, часу не надто багато, тому не можу там дуже показувати його. І другий для тих, хто не хоче аж надто напрягатися, це Omnisphere. Вона має набагато менше засобів керування, от, але вона має дуже кльові прошиті класні персети, які можна покрутити і якби все буде кльово і прикольно. А відкрий, напевно, бабку до неї, раз там стоїть зірочка, значить це щось суттєво. Ні, наступно. Просто 7-8. Так, синт, будь ласка. Оце от було, зокрема, зроблені ефекти до нашої гри, які були зроблені на синтезаторі Messi. Включайте, будь ласка. Один за другим. Ну, це різноманітна магія, тобто я не буду її пояснювати. Тобто різні циклічні звуки, які були згенеровані просто на цьому синтезаторі. Чому вони такі короткі? Поясню, тому що вони зациклюються самим пішком, тобто вже програмістом. Їдемо далі. Включимо повну. Так, а тепер Live Recorded. От тут взагалі круто і прикольно. Оце найцікавіша штука, яка в принципі є в житті саунд-дизайнера. Тобто, коли ти міксуєш там різні штуки, крутиш ручки і тому подібне, це кльово, нема питань. Ну, коли ти бачиш свого друга, який сидить в тебе за спиною, свого друга, який приходить до тебе додому, і радісно несе в руках коробку ножів, каже, чувак, ми сьогодні щось таке зробимо, і ти думаєш, ми когось приріжемо чи що. Тобто, от так у нас типу є, якби працюю я не сам, працюю я з напарником, от він сидить і стидає, це Андрій Сміслачук. Так, от вже не стидається на глін. Коротше кажучи, ми оце от все ми проходили. Оце от все ми проходили. Для лайф-рекордінгу вам треба дві, ну, насправді не дві речі, але перші дві, які ви маєте запам'ятати. Перша це додатковий мозг або додаткові руки, тому що один має записувати, другий має це все робити. Насправді, тому що той, хто робить, я пробував сам писати, щоб ви бачили там з клавіатури, нічого не вийшло просто. Чому? Тому що ви робите, ви стоїте біля джерела звука, і ви реальної картини не бачите, що виходить, кльово воно чи ні, тому що воно у вас під руками круто звучить. Навіть якщо ви в наушниках, все нормально, все одно ця хвиля вас буде збивати з пандалику. Людина, яка сидить зі сторони, тобто перед моніторами, там, в наушниках чи як, вона відразу бачить реальнішу картинку, та й зрештою думати легше є. От, ми писали так ножики, ну тут вже не ми, не буду ганяти панди, тобто, але це все діло ми проходили. Ну, зараз я подивлюсь, що ми там наступному. Ага, ясно. От це я буду зараз розжовувати. Місця для запису. Як вибрати місця для запису? Тут це студія, OpenAir. Це
тупо всюди. Тупо всюди, навіть тут. Я тільки що почув, між іншим, як кльово скрипить підошва в підлогу, взагалі просто балдуж. Тобто, розумієте, в чому штука? Вам, ви повинні, як саунд-дизайнер, якщо ви з цим зв'язуєте, ви туди маєте просто уникнути так, тобто булькнути. Все, ви сумасшедші. Ми один раз, я не пам'ятаю, здається, в мене вдома там сиділи на день народження і почули, що там шародить, коротше, якісь буси і так, типу, до цієї помочки десь сюди, ага, от так. Тобто сумасшедші сидять, так? Але в тому прикол, ви це ловите, потім ви це видаєте, це заробляє великі гроші, і всі думають, ні, він не божевільний, він тупо багатий. Тобто, ви просто в будь-яку секунду повинні бути готові записати. Я вам так скажу, я часто з собою таскаю свій рекордер, про це ми будемо далі говорити, переносну станцію для запису. І завжди так трапляється, що тільки я його не взяв, в цей же момент мені трапився якийсь кльовий звук. Ну, буває така штука. Ну, це диктофон, зараз я про нього скажу. Включи, будь ласка, цей якийсь слайд. Загубився вже з тими слайдами. Включи 6, 7, 8, да, там в директорії лайв. Вийди звідси, будь ласка. Ага, лайв. Зараз я буду розказувати. Допустимо, це наживо були записані штуки. От включи тиран на 431 Crane. Я відпочивав на озері з дитиною, з жінкою, коротше кажучи, і тут в цей момент це часто не трапилося. Ну це ж просто скар, подумав я. Підбіг і почав це писати. На мене дивилися, звичайно, як на дурного, тому що я стояв в плавках, розумієте, з мікрофоном, тому що це все вали. Але воно є, і воно послужило одною з конструкцій для того, щоб потім зробити звук для персонажів власне. Ну, бачите, то там вже я не буду розжовувати, я хотів включати, щоб відпочивати часу. Це я був в Карпатах відпочивав, залишив своїх спати і вночі попався в гори писати дощ. Там, це ліс, там, з фониками. Включи ось це, будь ласка, собака МП3. Чуєте собаку? Цьому песику от стільки розміру, розумієте, це от така от фігня, а як круто вийшло. Просто Андрій його писав, а я його мучив. Потім я його підчинув, і це вийшло дуже круто, розумієте, у мене живе зірка в хаті. От, включи сворд, будь ласка. Це самий потрібний звук у нас в нашій роботі, якщо ви маєте на увазі, там, не знаю, фентезійні якісь ігри. Це самий потрібний звук. І ради того, щоб отримати цей звук, ми з Андрієм переколошматили скільки 20-50 ножів, я не знаю. Ну, дуже багато. Це були ножик об сокиру, ножик якусь штуку там, і тому подібні речі. Ну, такий звук кулемет, допустимо, це я їздив на Яворський полігон, допомагав нашим волонтерам заодно і записав собі звук. Круто. Ну, ні, не звичайно, здорово. Дуже інтересний другий звук, Ice Level 2. Включи, будь ласка. Другий, так. Це є, саунд удару льодової плоті. Чому я його хотів, льодову плоті, чому я вам його хотів включити, тому що дуже багато хто в мене з друзів питається там, типу, як ти пишеш там саунд льоду, там, як ви записали там обламану кістку чи щось таке, а удар там, чи що там подібне. Люди, я зрозумів за час роботи в саунд-дизайні, що найпотрібнішою штукою в саунд-дизайн-студії є два овочі. Це селера і капуста. Тобто це речі, які мають у вас бути в холодильнику, не знаю де. Тобто, я селеру купив, стручок селери, спочатку його поламав перед мікрофоном, потім я його посік, заморозив і ще раз поламав. І цей трек, оцей, який в мене вийшов до железних два трека, я їх реально юзую, не переюзую. Тобто вони реально все заміняють. Кості ламають селерою, льод – селера, удар в пику – капуста з селеру. Нормально, все окей, тобто. Їдемо далі, включай мені. Ще сказати, крахмал. Крахмал, так, я чув про це. Ну, але крахмал базиться з тема. Капуста, як ще й гордо звучить. Капуста приносить капусту. Їдемо далі. Окей, добре, вже їдемо. Дивіться, предмети для запису, то я тільки що їм проїм. Що сміття не існує, це все для запису. Тобто, реально, саунд-дизайнери, якщо ви знаєте, у нас в коробках вічно лежить багато чого. Тобто, у мене є взагалі підвал, в якому складено, ну, тупо святе. О, сміття. Їдемо далі. От те, що ви питалися, дві хвилини. Тепер по хардам.
Digital Recorders. Я рекомендую тільки дві фірми. Я не їхній лейбл, там що. Я просто от з ними стикався. Може є краще, нема питань. Ну оце ні. Це DR40 Tascam. Заюзаний, переюзаний. Мною з Андрієм, тобто він просто от в нас постійно, в когось з нас. Ось цей. Дуже класні мікрофони, стерео, тобто як хочеш собі їх робиш, white, не white. Він має, бачите, XY, що мені дуже подобається, оцей XY. Коли стерео працює так, оцей мікрофон працює на лівий край, цей працює на правий край, бо SD перехрещення, немає пустого місця. Ну якщо ви хочете таке вже стерео-стерео, ви можете собі розвести її. І вони, як не на диво, він не дорогий є, але ці мікрофони дуже прикольні, ну прикольні, реально класні. Ну звичайно, там їх дуже фантові там вибирають, що... Він має два виходи тут, тобто два входи, перепрошую, для екстернальних мікрофонів. Постачає 48 вольт, якщо ви хочете приєднати якесь там з фантомним жилом, не вгадає. Пише вавку 96 кГц взагалі, ну, глянь. Цей, він менший просто, він не має таких, такої кількості опцій, як цей, мені менше подобається. Відносно мікрофонів, буквально два слова. От ось цей мікрофон, це просто, це моя любов. Він шикарний, він для всього. Але він має ліпісток, тобто у нього дуже такий вузький напрямок знімання звуку. От якщо ви хочете щось зняти, щоб вам не впаялося туди еко якесь чи... У нас була ситуація, ми з Андрієм пішли записати звук розбитої плитки на дворі. Тобто бетонна плита, і в мене був відход плитки, ми його хотіли вильнути. В цей момент, коли він його розбиває, падлюка сусід вирішив таки напиляти болгаркою чого-то там. Я думав, що в мене, ну, тобто плитка одна, я думав, що в мене все, ноль, не буде запису. На диво, болгарки не було. Він її не зловив, він зловив тільки плитку. Цей, він тільки для використання на студії або в закритому приміщенні, тому що він зловить все. Ну, але от ним, знову ж таки, я писав оцей, що перший самий трек слухали, там, звуки природи, я його просто поставив в режим кола посередині і годинку собі спав. Постобробка, еквалізація, я не знаю, це, напевно, то найбільше, що чим цікавилися. Два буквально слова. Значить, люди, основна помилка нас, саунд-дизайнерів, коли ми робимо якісь звуки, це те, що ми дуже концентруємося, і те, що мені на що мені наголошував після Анатолія, я того ніяк не розумів, то буквально пару днів тому. Да? Ми концентруємося над оцими частотами. Тобто це з вейфлаба, якщо хто працював, от над цими частотами. Коли особливо пишемо великі якісь предмети там, чи якихось персонажів, так? Бо-бо! І ми думаємо, що у нас має зіграти грудна клітка. Ми маємо в себе вдома якісь, не знаю, такі, не такі монітори. Викручує низьку частоту, клас, все, валить, в результаті воно все переходить. Добре, що якщо на такій колонці, це дуже добре. Воно швидше всього перейде на якісь колонки від ноутбука, де просто фізично не буде чим видати цю низьку частоту. Помилка є в тому, що народ думає, що коли вони отримали от саунд, який звучить в основному тут, а де-то там тут що-то там промелькнуло, то взяти EQ-шник, тобто еквалайзер, і вкрутіть ці частоти. Ніфіга нічого не вийде. У вас в результаті вийде так зване іскрення, ну, не знаю, російське іскаження, боже, спотворення звуку. Тому що якщо частоти нема, бо вона слаба, ви її не скрієтите еквалайзером. Це Unreal. Треба дописати високочастотну складову. Тобто, якщо у вас є оцей низькочастотний звук, допишіть до нього ще щось таке, типу, ну, сорі, ось таке, і у вас отримається тоді повний спектр. Тоді буде ось що, ось ця картина, що у вас, якщо людина має динаміки, які це виведуть, вона буде кайфувати, ну і людина з слабими динаміками буде мати це. Це є відносно постобробки. Тобто не облікайтеся кюшниками. Джерело звуку має бути кльове. Наступне до постобробки, RMS, компресор, лімітер, амплітуда, я це вже розкажу. Їдемо далі. Ага, все, кінець. Коротше кажучи, підсумок є дуже простий, тобто, хто має якісь запитання поза конференцією, я буду радий відповісти. Всіх вітаємо в нас на Greenlight, Terrano і MadNords. І ще секунду тільки. Нагадаю одну річ, у нас відкрився конкурс, хто зробить селфі біля нашого плакату цього дядька з мічом, який запостить на Фейсбуці, той бере участь в конкурсі на безплатний ключ після Greenlight. Все, всім дякую. До побачення.